Розділ третій. Таємниця лорістон ГАРДЕНС. Мушу зізнатися, що я був неабияк вражений цим новим доказом практичного застосування теорії мого компаньона. Моя повага до його здатності аналізувати дивовижним чином збільшилась. Проте мене не полишала якась невиразна підозра що все це навмисно влаштовано заздалегідь, щоб приголомшити мою уяву, хоч я ніяк не міг зрозуміти, яка йому буде користь від того, що він мене обдурить. І коли я знову глянув на нього, він уже закінчив читати листа, очі в нього перестали блищати, і дивився він поперед себе якимось відсутнім поглядом. А це свідчило, що він поринув у свої думки. Як же це ви дійшли такого висновку? спитав я. І якого висновку? нетерпляче перепитав Холмс. Та того, що він відставний флотський сержант. У мене немає часу на дрібниці, досить різко відказав він, але зразу ж посміхнувся і додав. Пробачте за грубість, ви перебили плин моїх думок, але, мабуть, це й на краще. Отже ви справді не зуміли розпізнати, що той чоловік флотський сержант? Ні, звичайно. Мені легше було зрозуміти це, ніж пояснити зараз, як воно в мене вийшло. Якби вас попросили довести що два і два чотири. Вам було важкувато зробити це, хоч ви абсолютно в цьому переконані. Навіть через вулицю я побачив великий синій якір, витатуєваний на тильному боці його долоні, отож запахло морем. Виправка у нього військова, і він носить бекенбарди, встановленого на флоті зразка. Маємо військового моряка. Тримається він з неабиякою самоповагою, навіть якоюсь мірою поначальницькому. Ви повинні були помітити, як він тримає голову і розмахує ціпком. З вигляду спокійний, поважний, середнього віку чоловік. А разом, узяті всі ці факти, переконали мене, що він був сержантом. Чудово. вигукнув я. А, немає про що казати, мовив Холмс, хоч з виразу його обличчя я зрозумів, що моє непідробне здивування й захоплення йому приємні. Я тільки що запевняв, ніби злочинці вже перевелися. Здається, я помилився. Ану, гляньте ось на це. Він кинув мені записку, принесену посильним. Слухайте. вигукнув я. Пробігши її очима, та це просто жахливо? Випадок справді трохи не зовсім звичайний, спокійно зауважив Холмс. Будь ласка, прочитайте мені це у голос. Ось лист, який я йому прочитав: Дорогий містере Шерлок Холмс, сьогодні вночі в будинку номер 3 по вулиці Лорістон Гарденс, праворуч від. Брікстон-Роуд. сталася кепська пригода. Близько другої години ночі наш полісмен, роблячи обхід, побачив там світло, а оскільки в тому будинку ніхто не живе, він запідозрив, що там щось не гаразд. Двері було відчинено, і в чільній кімнаті, де немає ніяких меблів, він побачив мертве тіло. Добре вдягненого джентльмена з візитними картками Еног Дж. Дребер, Клівленд, Штат Огайо, США» в кишені. Немає ні слідів пограбування, ні того, як цей джентльмен зустрів свою смерть. В кімнаті є плями крові, але ран на тілі немає. Ми не можемо зрозуміти, як він опинився в порожньому будинку, взагалі вся справа суцільна загадка. Якщо ви приїдете до цього будинку в будь який час, до 12-ї години, то застанете мене там. Я залишаю все в статус-кво, поки не одержу від вас відповіді. Якщо ви не зможете приїхати, я повідомлю вам більше подробиць. І буду дуже вам зобов'язаний, якщо ви з властивою вам добротою ласкаво поділитеся зі мною своєю думкою, щиро ваш Тобіас Грехсон. Грехсон найбільш кмітливий з усіх скотландярдівців, зауважив мій друг, він і Лестрейд найкращий з усієї тієї недолугої компанії. Обидва моторні й енергійні, але працюють страшенно стандартно. А ще вони один з одним на ножах, вони ревниві, як дві професійні красуні. От буде сміху, якщо обидва вийдуть на правильний слід. Спокій, з яким він усе це говорив, мене здивував. Але ж, мабуть, не можна гайти їх хвилини. вигукнув я. Піти покликати Кеб? Не знаю, поїду чи ні? Адже я ха, невиправний ледар, таких, може, ще й світ не бачив, особливо, коли мене обсядуть лінощі. але часом я, буваю й досить спритним. Та це ж такий випадок, якого вам страшенно хотілось, любий друже. Хіба він має для мене? Яке значення. Припустімо, я розплутаю цю справу, але ж усі заслуги покладуть собі в кишеню Грехсон і Лестрит і компанія. Це випливає з того, що я особа неофіційна, але ж Грехсон просить вас допомогти йому, так він знає, що йому зі мною не зрівнятися. Сам не один раз говорив мені про це. Але він швидше відріже собі язик, ніж зізнається в цьому третій особі. А втім, ми можемо туди поїхати і подивитись, що як. Візьмусь і сам розплутаю цю справу. Може, ще й посміюсь із них, бо нічого іншого мені не лишається. Ходімо. Він кинувся по своє пальто, поспішаючи йти. І це переконливо показало, що апатія змінилася в нього бажанням діяти. Беріть капелюха, сказав він, ви хочете, щоб я поїхав з вами? Ну Так, якщо у вас немає нічого кращого. За хвилину ми вже сиділи в колясці і шалено мчали в бік Брікстон Роуд. Був хмарний туманний ранок. Над будинками висіла сирокорічньова пелена, неначе відбиток вкритих болотом вулиць унизу. Мій компаньон перебував у найкращому гуморі, без угаву балакав кримонські скрипки і різницю між скрипками страдіварій Аматі. Я ж весь час мовчав. Бо похмура погода й сумна справа, за яку ми взялися, неабияк мене пригнічували. Ви наче й не дуже думайте про роботу, яку взяли на себе, не витримав я, нарешті, перебивши Холмсові музичні міркування. Я ще не маю фактів, відповів він, а теоретизувати, не знаючи всіх обставин справи, величезна помилка. Це впливає на безпомилковість висновків. Скоро ви матимете факти, мовив я, показуючи пальцем. Ось Брікстон Роуд. А це, якщо я не дуже помиляюсь, той будинок правильно. Стій, кучера, стій! Ми не доїхали до будинку ярдів сто, але за наполяганням Холмса. Висіли з екіпаже й решту шляху пройшли пішки. Будинок номер три по Лорістон Гарденс мав лиховісний і загрозливий вигляд. Це був один з чотирьох будинків, що стояли поряд, трохи відступивши від проїжджої частини вулиці. У двох з них хтось жив, ще два стояли порожніми. Останні світили трьома рядами сумних і понурих вікон, на яких не було занавісок, але за каламутними шибками, наче більма, де не де виднілися оголошення, здається, в найми. Маленькі палісадники з розкиданими острівцями чахлої рослинності відокремлювали ці будинки від вулиці. Кожний з палісадників Перетинала вузька жовтуватого кольору доріжка, зроблена, очевидно, суміші глини і грубого піску. Вночі пройшов дощ, і все було мокре. Палісадник перед будинком номер три було обгороджено трифутовим цифляним муром з дерев'яним парканчиком зверху. Біля муру, спершись на нього, стояв дебелий констебль. Оточений невеличким гуртом гаволів, які витягували шиї, напружували очі в марній надії, хоч мигцем побачити, що саме відбувається в полісаднику, це що Шерлок Холмс негайно побіжить у будинок і порине у вивчення тимничої події, та такого, як виявилося в його намірах, і близько не було. З безтурботним виглядом. Який за подібних обставин видався мені трохи неприродним, він неквапливо прогулявся туди, назад, по бруківці, байдужим поглядом ковзуючи, по небу, по землі, по будинках навпроти і по дерев'яному парканчику. Закінчивши цей огляд, він повільно пройшов до будинку доріжкою, точніше по траві, що росла обабіч доріжки, пильно дивлячись на землю. Двічі він зупинявся, і один раз я побачив, як він посміхнувся і задоволено щось вигукнув. На мокрій глиняній доріжці було чимало слідів. Але полісмени багато по ній попоходили, і я не уявляв собі, як може мій компаньйон сподіватися щось на ній прочитати. Проте я вже мав докази його дивовижної спостережливості і був переконаний, що він побачить багато такого, що сховано від мене за сімома печатками. Біля дверей будинку нас зустрів. Високий назріс з блідим обличчям і волоссям кольору соломи чоловік з блокнотом у руці. Кинувшись нам назустріч, він гаряче потиснув руку Хомсові як добре, що ви прийшли, сказав він. Я залишив усе так, як було, ніхто нічого не чіпав. За винятком цього, відповів мій друг, показуючи на доріжку. Якби тут пройшло стадо буйволів, то й тоді не було б більшого безладу. Але ви, Грегсона, безперечно, зробили всі необхідні висновки, перш ніж дозволили затоптати доріжку. У мене було чимало мороки в будинку, ухильно відповів цей детектив. Мій колега містер Лестрид також тут. Я поклався на нього, що він про це подбає. Холмс глянув на мене і насмішкувато звів брови. Ну, коли тут двоє таких хвацьких хлопців, як ви, Лестрит, для третього роботи буде не дуже багато. Грехсон, самозадоволено потер руки. Думаю, ми зробили все, що можна було зробити, відповів він. Але це дивна справа. А я знаю, що ви таки полюбляєте. Ви приїхали сюди в Кебі? спитав Шерлок Холмс. Ні, сер, а Лестрит? Теж ні, сер. Ну тоді ходімо подивимося на кімнату. Висловившись аж так непослідовно, він увійшов у будинок у супроводі Грехсона, на обличчі якого з'явилось неприховане здивування. Невеликий коридор з голою дощаною підлогою, що припала пилом, вів у кухню та інші підсобні приміщення. В ньому було двоє дверей, ліворуч і праворуч. Одні з них не відчиняли, очевидно, протягом кількох тижнів, другі вели в їдальню, де й трапилося таємниче вбивство. Холмс увійшов у їдальню, слідом за ним переступив поріг і я з тим почуттям пригніченості, що його спричиняє присутність смерті. Це була... Велика квадратна кімната, яка здавалася ще більшою через те, що в ній не було ніяких меблів, стіни було обклеєно вульгарними яскравими шпалерами з плямами плісніви, де не де вони повідставали, повисали широкими пасмугами, оголивши жовту штукатурку. Навпроти дверей стояв гарний камінь. З камінною дошкою під білий мармур, на одному її ріжку приліпився недогарок червоної воскової свічки. Єдине вікно було таке брудне, що світло, яке пробивалося крізь шибки, ставало якимсь тьмяним і непевним, надаючи всьому похмурого сірого відтінку. Це враження... Посилювалася від товстого шару пилюки, що вкривала все навколо. Усі ці деталі я помітив потім. А спочатку я дивився на самотню жахливу фігуру, що непорошно лежала на підлозі, втупивши невидющі очі у вицвілу стелю. Це був мертвий чоловік віком близько сорока трьох, сорока чотирьох. Років, середній на зріст, широкоплечі, з супким кучерявим чорним волоссям і короткою бородою, що стирчала вгору. Одягнений він був усю ртук і жилет з міцного шовковистого сукна світлі штани й сорочку, з бездоганно білим коміром і манжетами. Високий циліндр, добре вичищений і охайний, Лежав біля мертвого, руки в нього були розкинуті в обидва боки, пальці стиснуто в кулаки, ноги схрещено й скручено, наче смерть спостигла його в страшних муках. На обличчі застиг вираз жаху, як мені здалося, такої ненависті, якої мені ще ніколи не доводилося бачити. Люта моторошна гримаса в поєднанні з низьким чолом, тупим плескатим носом і випнутою вперед нижньою щелепою надавала мертвому, мав поподібного вигляду, а скарлючена неприродна поза дивовижним чином посилювала це враження. Я бачив смерть у багатьох формах. Але ніколи вона не здавалася мені такою страшною, як у цьому темному, похмурому приміщенні поблизу однієї з головних магістралей лондонського предмістя. Лестрит, як завжди худючий і схожий на тхора, стояв біля дверей, він привітався з Холмсом і мною. І цей випадок наробить чимало галусу, сер, додав він. Бо ж перевершує, все ще я досі бачив, а в таких справах я не в жовтороти курча. І ніякого ключа для розгадки таємниці, мовив Грехсон. Зовсім ніякого. відгукнувся Лестрит. Шерлок Холмс підійшов до тіла, опустився навколішки й заходився уважно його оглядати. Ви впевнені, що рани немає? спитав він, показуючи на численні малі і великі краплі крові навколо тіла. Безумовно. разом вигукнули обидва детектива. Отже тоді це кров когось іншого, можливо, вбивці, якщо було скоєно вбивство. Це нагадує мені. Обставини смерті ван Янсена в Утрехті в 1834 році. Ви пам'ятаєте ту справу, Грексоне? Ні, сер. А ви прочитайте вам це треба? Ніщо не нове під сонцем. Усе вже колись було. Поки він говорив, його спритні пальці ковзали по всьому мертвому тілу. Масаючи, натискуючи, розтібаючи, досліджуючи, а в очах застиг той відсутній вираз, який я в нього помічав раніше. Огляд відбувався так швидко, що навряд чи хто це й помічав. Нарешті Холмс понюхав губи мертвого, потім глянув на підметки його лакованих черевиків. Тіло не пересували? спитав він. Не більше, ніж нам треба було для огляду. Тепер можете забирати його в морг, мовив Холмс, він більше нам нічого не дасть. У Грехсона під рукою було четверо полісменів з ношами. Він їх гукнув, вони війшли, поклали мертвого на ноші й винесли. Та коли вони його піднімали на підлогу з зенькотом, упали й покотилися... Обручка. Лестрід схопив її, зачудовано витріщився. Тут була жінка. вигукнув він. Це жіноча обручка. Кажучи це, він простягнув її нам на розкритій долоні. Ми оточили Лестрида й теж втупилися поглядами в обручки. Не було ніяких сумнівів, що гладеньке золоте кільце колись прикрашало палець молодої. Справа ускладнюється, мовив Грексон, а вона, їй богу, і до цього була досить заплутана. А ви впевнені, що вона не спрощується, відгукнувся Холмс. Хоч скільки дивись на цю обручку, ні про що не дізнаєшся, що ви знайшли в кишенях? Усе тут, сказав Грексон показуючи на безладну кубку предметів на нижній приступці сходів, що вели нагору. золотий годинник no 97163 фірма Баро Лондон, золотий ланцюжок до годинника, важкий і масивний, золота каблучка з масонською емблемою, золота шпилька, голова бульдога з рубіном, Замість очей футляр з юхтової шкіри для візитних карток, картки з ім'ям Енох Джи Дребер Клівленд. Це збігається з мітками е, дж д. на білизні. Гаманця немає, але гроші є. Сім фунтів тринадцять шилінгів. Кишенькове видання де Камерона Бокачо. З ім'ям Джозеф Стенджерсон на форзаці два листи, один адресовано Едже Дреберу, другий Джозефу Стенджерсону. А яка в нього адреса? Стренд, американська біржа до запитання. Обидва листи з пароплавної компанії Юйон. І стосується відплиття її пароплавів з Ліверпуля. Ясно, що бідолаха збирався повернутися в Нью-Йорк. Ви навели довідки про цього Стенджерсона? Я зробив це зразу ж, сер, сказав Грексон. Надіслав оголошення у всі газети, а один з моїх працівників поїхав на американську біржу, але ще не повернувся. А в Клівленд ви звернулися? Ми телеграфували туди, вранці. І як ви сформулювали ваш запит? Ми просто детально повідомили про обставини справи і додали, що будемо вдячні за будь-яку інформацію, яка може нам допомогти. А ви не просили повідомити про які-небудь подробиці? Що мають, на ваш погляд, важливе значення. Я спитав про Стенджерсона, і більше ні про що? Чи немає якої небудь дрібниці, на якій тримається вся ця справа? Ви ще раз не зателеграфуєте. Я спитав про все, про що повинен був спитати, ображеним тоном відповів Грегсон. Шерлок Холмс. Ледь помітно посміхнувся і, здавалось, хотів щось сказати, але раптом на сцені знову винок лестрит, зрозуміло, й самодоволено потираючи руки. Поки ми розмовляли в коридорі, він був у чільній кімнаті. «Містер Грехсоне, — оголосив він, я тільки що зробив відкриття надзвичайної ваги, і цю деталь. Ми прогавили б, якби я найпильнішим чином не оглянув стіни. Очі маленького чоловічка, коли він говорив це, аж блищали, і він з усього, було видно, насилу приховував величезну радість від того, що виграв у свого колеги очко. Ідіть на сюди, запросив він, митишливо ведучи нас у кімнату, де повітря, здавалося, стало трохи прозорішим. Після того, як звідти винесли її страшного пожильця. А зараз стійте!» Він витер з сірника об підметку черевика й підніс вогник до стіни. Подивіться ось на це, переможно мовив він. Я вже казав, що де-не-де шпалери відклеїлися і повідставали. А в одному кутку. Вони облізли величезним клаптем, оголивши жовтий квадрат шерехатої штукатурки. На ній криваво-червоними літерами було написано одне єдине слово Реч. Ну, що ви про це скажете? вигукнув детектив з виглядом хазяїна цирку, який розпочинає виставу. Це. Найтаємніший куток у кімнаті, і нікому не спало на думку зазирнути сюди. Вбивця він або вона написали це своєю власною кров'ю. Бачите пляму, де вона скотилася зі стіни? Отже, самовбивства не було. Чому для напису вибрано саме цей куток, зараз я вам скажу. Бачите оту от свічку. На камінній полиці. Вона тоді горіла, а якщо горіла, то тут було найсвітліше, а не найтемніше, як зараз. Так, Ви знайшли цей напис. А що він означає? зневажливим тоном спитав Грексон. Що означає? То означає, безперечно, те, що він чи вона хотіли написати жіноче ім'я Рейчел. Але щось їм перешкодило. Згадайте мої слова, коли цю справу буде розплутано. До неї має стосунок жінка на ім'я Рейчел. Можете сміятися скільки завгодно, містере Шерлоку Холмсе, ви дуже кмітливий, розумний, але коли дійде до діла, старий Хорт буде першим. Дуже прошу у вас пробачення, мовив мій компаньйон. Який своїм сміхом, вивів маленького чоловіка з рівноваги. Безумовно, ви можете пишатись, бо перший з нас виявили цей напис. Як ви кажете, з усього видно, що зроблено його другим учасником нічної події. Я ще не встиг оглянути кімнату, але, з вашого дозволу, обстежу її зараз. Кажучи, це, Холмс видобув з кишені рулетку і велику круглу лупу. З цими двома інструментами він нечутно майже забігав по кімнаті, іноді зупиняючись, коли-неколи стаючи навколішки, а одного разу навіть ліг до лілиць на підлогу. Він так захопився, що, здавалося, забув про нашу присутність, бо весь час. То щось тиха бурмотів, то щось вигукував, то стогнав, то присвистував, то схвально або радісно скрикував. Я спостерігав за ним, і він всіма своїми діями нагадував мені чистокровного, добре видресуваного гончака, коли той кидається то вперед, то назад, шукаючи дичину і скавулячи від завзяття, поки не віднайде. Загублений слід. Протягом двадцяти чи більше хвилин Холмс не припиняв своїх пошуків, старанно вимірюючи відстані між якимись абсолютно непомітними для мене слідами і час від часу прикладаючи рулетку до стін, що мені теж було незрозуміло. В одному місці він обережно змів на кубку сіру пилюку з підлоги і поклав її в конверт. Під кінець вивчив з допомогою лупи напис на стіні якнайретельніше оглянув кожну літеру. Здається, він залишився задоволений оглядом, бо сховав рулетку й лупу до кишені. Кажуть, ніби геній. Це безмежна здатність докладати зусилля, посміхнувся він, дуже невдале визначення, але цілком годиться для роботи детектива. Грексон і Лестрід спостерігали за маневрами свого помічника-любителя з великою цікавістю і деякою зневагою. Їм, очевидно, не вдавалося оцінити того, що починав усвідомлювати я. Всі навіть найнезначніші дні Шерлока Холмса було спрямовано до якоїсь певної і практичної мети. Ну, що ви скажете, сер? одночасно спитали обидва. Якби я взяв на себе сміливість давати вам поради. Це було б спробою позбавити вас честі, розплутати цю справу, зауважив мій друг. Ви робите все так добре, що було б шкода, якби ще хтось почав вам заважати. В голосі Шерлока Холмса відчувалося море сарказму. Якщо ви повідомите мене, як посуваються ваші пошуки, вів він далі. Я буду щасливий надати вам усю допомогу неяку здатний. А поки що мені хотілося би поговорити з констеблем, який знайшов тіло. Будь ласка, скажіть мені його ім'я і дайте адресу. Лестріт подивився в свій блокнот Джон Ренс, сказав він, зараз він не чергує, живе за адресою. Кеннінгтон Парк гейт, одлі корт 46 Холмс записав адресу. Ходімо, докторе, мовив він, зараз ми поїдемо до нього, а вам я скажу одну річ, яка може допомогти цій справі, повернувся він до детективів. Це безумовно вбивство, і вбився чоловік. Зріст у нього понад шість футів, він у розквіті сил, для його зросту в нього трохи замалі ноги. Взутий він у дебелі черевики з квадратними передами, курить сигари марки Трінчіноплі. Він приїхав сюди із своєю жертвою в чотириколісному екіпажі запряженому конем з трьома старими підковами і однією новою на правому передньому копиті, цілком імовірно, що обличчя в нього червоне, а нігті на правій руці довгі. Прикмет небагато, але вони можуть вам прислужитися. Лес і Грегсон перезирнулися, недовірливо посміхнувшись. Якщо цього чоловіка вбито, то яким чином? спитав Лестрид. Отрута, коротко відказав Холмс і попрямував до дверей. Іще одне Лестриде, додав він, обернувшись на порозі, реч по німецькому означає помста, отож не марнуйте часу на пошуки місіс Рейчел. Випустивши цю парфянську стрілу, він вийшов, залишивши обох суперників стояти з роззявленими ротами.